В селі Губарівка побудували нову школу, тож вже з 1 вересня дітлахи навчатимуться в сучасних умовах. Можливим це стало завдяки підтримці обласної адміністрації та особисто губернатора області Юлії Світличної. Як виглядає новий освітній простір, бачили наші журналісти. На новій кухні Вікторія вже уявляє, де будуть розташовані меблі та кухонне приладдя. Тут буде стіл стояти, тут видавати, вже не перевертатимемо нічого. Буде де нам розвернутися. Говорить, приміщення кухні нової школи не йде у порівнянні з харчовим блоком у нинішньому закладі. На 20 більше вже сяде, вже скоріше поїдять, вже більше часу буде їм на перерву. З нетерпінням очікує на відкриття нової школи не лише Вікторія. Вже кілька років поспіль школа розташовується в приміщенні дитячого садочка. Коридори вузенькі, класи невеликі, тому дітям досить тісно. Тому очікувати нову школу діти взагалі вже давно очікують. І зараз з таким нетерпінням, з такою радістю вони спостерігають, що тут так активно все відбувається, все так будується. Новий навчальний заклад розрахований на 100 учнів. Всі вони – мешканці села. Поглянути на готовність об'єкту приїхав заступник голови Харківської облдержадміністрації Євгеній Шахненко. Він оглянув всі приміщення, перевірив, в якому стані знаходяться комунікації, адже нічого не повинно завадити дітям з нового навчального року навчатися в комфортних умовах. На посередній сесії, благодаря ініціативі Юлії Олександрівни Світличної, глави обласної адміністрації, ми виділили окончательно ще 8 мільйонів гривень для повного окончання, щоб 1 сентября торжественно відкрити цю школу. Всі повністю інженерні сіті повністю в робочому стані. На сьогоднішній день всі приміщення, класи, учительські, всі вже повністю закінчена відділка. Приміщення школи одноповерхове, опалюється від котельні, яка розташована поруч, що працює на економному альтернативному паливі. Колись на місці нової школи розташовувалась стара недобудована будівля, тож будівництво закладу довелось розпочинати майже з нуля, розповідає районний голова. Розпочато будівництво взагалі десятиліття тому, але воно було вже, скажімо так, в непроглядному стані. Будівля, криша протікала, вікна, вже рами вже знили. От, звичайно, що ні дверей, ні вікон майже не було. Була один, скажімо, були це стіни, фундаменти, які вже також вже потрібно було робити реконструкцію. Галузь освіти в пріоритеті у губернатора Харківщини Юлії Світличної. Голова області впевнена, що діти з будь-якого куточка Харківщини повинні мати однакові умови для навчання. Нова губарівська школа має світлі стіни, новий кахель, сантехніку. Дітлахам, сподіваються освітяни, тут має сподобатись. Діти зараз дуже потребують яскравого дизайну навколо, таких яскравих кольорів, тому ми намагалися поєднати і більш спокійні кольори, щоб воно для зору, для розумової діяльності не заважало, ну і вкраплинки такі яскравого, щоб все ж таки це було новий освітній простір, щоб це все відповідало новим стандартам. Залишилось закінчити останні приготування, облаштувати територію навколо школи і завести нові меблі до класів. Олена Паличенко, Віктор Сєріков. Вечірні новини.